Як наповнити грошима туристів в Подільське село? Це тема дня. Ми з Оксаною Фіновською вітаємо вас на Суспільному і запрошуємо долучатися до розмови. Поведемо її нині із заступником директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв і членом Міжнародної організації захисту пам'яток ІКОМОС Сергієм Шпаковським та керівником туристичного консалтингового бюро громадської організації АСТАР Сергієм Толстіхіним. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. Власне, про можливості наповнення бюджетів громад від туризму йшлося сьогодні на одній із панельних дискусій під час Міжнародного економічного форуму «Інвестиційні можливості Хмельниччини». І ви, пане Сергію, представляли як один із варіантів цього наповнення сільських бюджетів «Зелений туризм». Так, попрошу вас поділитися тепер із глядачами, і слухачами от інформацію, яку ви доносили учасникам форуму, тільки в більш тислій формі, буквально от такі основні меседжі, будь ласка. Я і наша команда, ми щиро переконані, точно це знаємо, що Поділля має дуже великий потенціал у галузі розвитку зеленого туризму. У нас надзвичайно, по-перше, екологічна область. Вона в рейтингу українських областей шоста, дуже чиста. Вона надзвичайно багато наповнена туристичними, історичними пам'ятками. У нас дуже прекрасна природа, але чомусь наші люди на місцях не дуже вміють цей товар продавати туристу. Дуже часто відбувається так, що туристи місцеві чи закордонні, які їздять нашими місцинами, максимум, на що вони витрачають кошти, це побачать наш церкву, палац в Сутківцях, куплять морозиво в кіоску і поїдуть далі, бо сільський житель і не пропонує того товару. Натомість, на основі досвіду, який ми зібрали в 20 країнах Європи, ми знаємо, що можна дуже гарно продати, власне, українське село. Зелений туризм, зелені садиби – це галузь туризму, яка займає там третину всього туристичного ринку. Сільська садиба може приймати гостей в себе, може їх годувати автентичною цікавою кухню, може надавати їм безліч цікавих послуг, як поїздки кіньми, байдарками, якісь майстер-класи і так далі. Але тому наша команда, власне, працює над тим, щоб навчити сільських жителів, що гроші є, тільки треба гарно цей товар запакувати, гарно його представити, надати повний спектр послуг для туристів. Пане Сергію, а от якими пам'ятками історії, культури, архітектури от Хмельниччина реально вабить мандрівників до сіл і невеличких містечок? От які з них реально гарно збереглися? Найбільше це наша природа, це Дністровський каньйон, це парк Подільський Товтри національний. І в нас більше 3,5 тисяч пам'яток культурної спадщини за різними видами. Це архітектура, палацові комплекси, парки, це садиби, це сакральна архітектура, навіть дерев'яна збереглась досить непогано. А наведіть такі конкретні приклади, щоб зрозуміло було де і які. Михайлівська дерев'яна церква, Ізяславщина, унікальні церкви, там зубарі, наприклад. Далі археологія. Це вали, це кургани, це городища, які теж ваблять, і не тільки грабіжників, а туристів. Ось, це історія, історичне минуле, ось, це пам'ятки природи. Ну і в нас створено 3 заповідника, національний Кам'янець, історико-архітектурний, і державні історико-культурні заповідники Самчик і Меджибіж. Є ще перспектива, це, звісно ж, Старокостянтинів, Ізяслав, та інші населені пункти, які можна популяризувати і підтягувати навіть до міжнародного рівня. А от поруч із тим, от в Подільській глибинці є ціла низка древніх замків, які от могли б вабити туристів, але вже давним-давно вони перетворились на руїни. І таким чином ті громади, в яких вони є, вже фактично втратили ту можливість приваблювати туристів. Але пригадайте, будь ласка, в яких із громад, все ж таки, можливо, в неналежному стані вони зараз, але є ще ті пам'ятки, які можна реанімувати і таким чином відновити привабливість туристичну? Ну, оце тільки вчора ми зустрічалися, в нас було круглий стіл щодо
ключового сценарію просторового розвитку Полонської об'єднаної територіальної громади були представники обласної ради, голова обласної ради Михайло Загородній, зокрема. І, в принципі, Полонська ОТГ вже дозріла до того, щоб популяризувати на належному рівні, створювати якісний продукт. Вони працюють в кількох напрямках. Це і по грантах, це дослідження підземних комунікацій, це і туристичні маршрути, зокрема Полонне, найдавніша письмова згадка, 996 рік, і там збереглися пам'ятки національного значення, костел, це залишки замку, млини унікальні. Це один приклад такий. Ще приклад назву Жванець. Так, нами зроблено досить багато в цій сфері, тому що саме в Жванці знаходиться унікальний. Мало хто знає, що є в Жванці костел і залишки руїни замку. Там є унікальне терпільське поселення, і ми зробили колосальну роботу. Воно в нас зараз буде, є заявка, її вже взяли офіційно до попереднього списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО спільно з Молдовою і з Румунією. Тобто на цій базі можна створити інтерактивний музей, можна зробити фестиваль, другий, так як в Легедзино, в Черкаській області, і закрутити туристичний маршрут, який з Хотина проходить на Кам'янець, в тому числі в Жванці, колосально для громади поле для діяльності. Пане Сергію, а ви затятий веломандрівник. От якраз своїм транспортом можете діставатися туди, де ще й не прокладені траси, я так думаю. Скажіть, будь ласка, чи на Хмельниччині відкрили для себе якісь невідомі раніше привабливі для туристів об'єкти? Я хочу сказати, що в Хмельницькому є спільнота велосипедистів, яка щовихідних вдоль і впоперек об'їжджає не тільки нашу область, не нашу вже об'їхали дійсно всі закутки. Але хочу доповнити слова пана Сергія, що дійсно перспектива відвідування таких місць дуже потужна. І ми зараз працюємо над розробкою грінвейсів, зелених маршрутів, зелених таких кіл, тобто промаркованих маршрутів, кудою безпечно велосипедисти, навіть з дітьми, можуть мандрувати. І, звісно, подільські товтри ми пропрацьовуємо, якраз таки і Жванець, Хотин. І ми друге коло ми пропрацьовуємо з назвою Побужжя, тобто друге таке осереддя привабливо вздовж річки Південний Буг, яка починається в Хмельницькій області. І третій – це Мале Полісся на півночі нашої області. Тобто ми зараз активно працюємо над тим, щоб дати гарну обгортку цим маршрутам, видати і поліграфію, і інтернет-ресурси декількома мовами. Наприклад, зараз дуже набуває популярності відвідування Україною поляками. Тобто вони до Поділля відчувають такі сентименти дуже класні. В них історично тут багато цих цікавинок. Для них відвідувати наші краї досить дешево. І дуже з'явилася хороша логістика, зокрема потяг Інтерсіті, в який дуже зручно завантажити велосипед. Тому перспективи зовнішнього туризму на Поділлі ми теж дуже великі бачимо. І, напевно, вже об'єднаємо з паном Сергієм зусилля, оскільки він знає такі таємниці, що навіть наші всюди сущі велосипедисти не знають. І все ж таки, у тих куточках, що ви були в усіх, найцікавіші вам якими видались? Або відкриттями, які стали? Мені дуже подобаються самчики. Самчиківський розпис. Нещодавно самчики преобразилися, оскільки одна з громадських організацій виграла грант на те, щоб розмалювати це село. І я теж туди поїхав і пару пензлів фарби долучив. Тому я дуже люблю перебувати саме там. Ну, це дійсно грантовий проект був, а цього року саме Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтва також буде задіяно Зіньків. Це зіньківська ковбаса, хліб і пам'ятки в цій околості, і Гончаріщі, які там, Адамівка, Зіньки, вони залишили свій слід в історії Поділля. Цікаво. Дякую, що пригадали саме про самчики. Ми якраз і підготували сюжет, тому що от це арт-село з 10 об'єктами почали створювати у жовтні у самчиках. Нагадаю, це Старокостянтинівський район. Місцеві художники і київські волонтери оздоблювали самчиківським розписом хати і паркани. Ну, повернімось на кілька місяців в осінь, подивимось і продовжимо розмову.
Місцеві художники та київські волонтери мистецької ініціативи «UAMAZE» першим об'єктом визначили паркан обійстя Валентини Антощук. Мені понравився самчиківський розпис. Сільський голова Володимир Мельничук розповідає, оздобити оселю чи паркан пропонували всім жителям, які на той час були вдома. Добровольців, каже голова, не бракувало. Ми підбирали всі разом, опять же, говорю, командою це все робилося. Ми підбирали всі разом тих людей, яким цікавий цей розпис, які би хотіли би бачити в себе цей розпис. Волонтери приїхали в Самчики після закінчення навчання на курсах самчиківського художника Віктора Раковського, який, каже, давно виношував ідею створення в Самчиках арт-об'єкту. Ми планували, що з часом, рано чи пізно, рік, два, ну максимум пройде, і нами зацікавляться люди і створять такий своєрідний проєкт. Проєкт дуже цікавий, проєкт багатогранний, тому що тут входить не тільки розпис села, цей проєкт, а ми хочемо зробити своєрідний такий історичний тур, історичний турне, щоб його провести, виставки проводити, далі невеличкі мастер-класи показати. Створюють арт-село за гроші державного бюджету України. 466 тисяч гривень надійшли через мистецький фонд, куди ініціатива «UAMAZE» разом із Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтва подали проєкт зі збереження нематеріальної культурної спадщини та виграли грант. Це підтримання і популяризація нематеріальної культурної спадщини, розвитком якої займається безпосередньо Центр культури і мистецтва. Пригадала ще і подільські різні види вишивки, і художнє ткацтво. Скажіть, пане Сергію, а в котрій, можливо, із зелених садиб чи в якійсь громаді не беруться відновлювати ще щось подібне, щоб привабити більше туристів? Не чули про таке? Такі ж справи, як гончарство, на мою думку, варто впровадити ледь не в кожному селі. Тому що, насправді, воно не вимагає якихось значних інвестицій. І турист, звичайний турист не є настільки втаємничений, що там буде розбиратися види гончарства. Uh-huh. Тобто деякі види таких майстер-класів, наприклад, там сироваріння і таке інше, воно, так як кажуть, must-have в кожній зеленій садибі, яка має перелік послуг. От про сироваріння, до речі, згадав ще один краєзнавець і директор турфірми, яка спеціалізується на мандрівках саме Хмельниччиною, Ігор Байдак. От послухаємо взагалі його бачення ситуації із зеленим туризмом в області і його потенціалом. Слухаємо. На Хмельниччині, цей зелений сільський туризм, існує, це вже добре. Це ставимо йому плюсик, да? В окремих регіонах, навіть, я б сказав, дуже потужно розвивається, в других тільки починає. Ну, і йому є на чому базуватися, тому що велика кількість історико-архітектурних пам'яток, велика кількість сакральних пам'яток, пам'яток природи, печери, водопади, озера, ліси. Все це в комплексі є. Ґрунт створює для туристичної привабливості. Більше того, навіть, я так називаю представників західних країн, навіть капіталісти вже до нас приїздять, ще не в великій кількості. От. І люди, які вчасно це зрозуміли, вони навіть вивчили іноземні мови, вони зрозуміли, що якщо в звичайну ванну ще кинути пучечок трави якоїсь, то капіталіст вилазе і ще подарує $50 зверху, скаже, от як добре. От. Я навіть бачив ті прайси, такі цікаві, риболовля з власно накопаними хробаками, чи то з хробаками, які вже господарі накопали. Ну, в общем, розумні люди зрозуміли, що то, направду, якби не на рівному місці, але те, що доступно загально, може приносити і кошти. Я, до речі, з цього приводу багато казав, що дуже багатьом людям для цього, перше, не варто втікати з своєї землі, тиснути обов'язково в місто, можливо, не тут їхнє щастя. От. Сьогодні чимало, є і оселі, все, які можна сьогодні взяти і зробити з них прекрасний туристичний об'єкт. От, починаючи від етномузею якогось, закінчуючи так, як багато людей зараз роблять сироварні, відкривають пасіки тощо. Ну, кругом, от куди можна до чогось ще, от туристи приїхали, щось показали, чимось нагодували, все в комплексі повинно бути. Я от недаремно казав, Хмельницька область абсолютно може самодостатньо існувати якраз ось на цьому туризмі і все, що навколо нього крутиться. Чи потрібна зеленому туризму підтримка? Я думаю, що однозначно, наприклад, я вам
я люблю конкретику, да, от в селі Веселому Старокостянтинівського району цей фермер Григорович свого часу створив, як для мене, як для села, для зеленого туризму, потужний зоопарк. От, і ведмеді, і олені, і вовки, лиси, страуси, пелікани. Просто супер було, але ви розумієте самі, один медвідь, два відра каші в день з'їдає. Я не кажу за всіх інших, тим треба рибу свіжу постійно. І він звертався, і туди їздили, і ми возили неодноразово і дітей, і дорослих. От, він звертався за підтримку адміністрації, але туди навіть, до речі, автобус рейсовий не ходить, підтримки не знайшлося, от ми вже декілька років не були, наскільки вже мені відомо, як то кажуть, вже не той зоопарк, не ті умови, тому що самотужки такий проект людині потягнути складно. Тому, в принципі, ось таким суб'єктам діяльності їм потрібна допомога. Є такі люди, що представники цього ж зеленого туризму, які просто кажуть, нам допомога в тому, аби нам не заважали. На вашу думку, панове, от охочим привабити у село туристів, влада все ж більше допомагає чи не заважає? Чи може інший варіант, пане Сергій? Ну, з одного боку, насправді, у нас дуже класне в цьому плані законодавство. У нас досить низькі податки, у нас податки по статті про особисте селянське господарство нульові. Тобто зараз вести зелену садибу, насправді, в плані оподаткування дуже добре. Ну, принаймні, не заважає. На рахунок підтримки, ну, не знаю, але, наприклад, точно в Польщі треба брати якісь польські приклади. Як ми оцього літа з коханою їздили, 3 тижні вивчали зелений туризм на велосипеді Польща, Литва, Білорусь. В одній садибі ми затримались, бо господар нам, по-перше, запропонував класний спектр послуг. Наприклад, запропонував на наступний день, якщо ви лишитесь, в мене ще на один день, на байдарках я вам дам покататися, 60 злотих, будь ласка. Ми почали з ним говорити, він каже, що байдарки він придбав, бо була програма ЄС плюс воєводство їхнє, і він 10 байдарок придбав в нульовий кредит, половину з якого йому пробачили. Тобто нам треба, напевно, щоб держава такі цільові програми на підтримку саме сільського зеленого туризму вводила. Що ви скажете, пане Сергію? Я думаю, що з часом це буде реалізовано. І ми вже працюємо над стратегією розвитку програми туризму у Хмельницькій області. Ось ціла робоча група працює при обласній раді. Хочу сказати, що також... Зауважу, а ви долучаєте от досвід, можливо, європейських країн, от в Польщі? Ну, звісно ж, так. Але хочу сказати також, що в нас діють проекти секторальної підтримки. Хочу їх озвучити. Це за кошти Європейського Союзу, за співфінансування, там 5% в Антонінах створюється сквер Потоцьких, і на це виділено саме державою 3 мільйона 46 тисяч гривень. Минулого року це започатковано, і в цьому році планується закінчення. Ось. І також в Сатинові це будівництво інформаційного туристичного центру, на який передбачено 1 мільйон 226 тисяч гривень. Тобто держава надала громадам 5% з громад. І оце. Але хочу назвати ще один приклад такий, коли інвестицію простий громадянин сюди на Хмельниччину приніс. Це львів'янин Ігор Скальський, який в Новушицькому районі викупив за буквально 20 тисяч гривень у свій час в 90-х роках отроків, маєток. Теж це об'єкт архітектури, не побоявся працювати з об'єктами архітектури, відреставрував, і там щорічний фестиваль проходять, і туди приїжджають не тільки місцеві громадяни, але й з Хмельницького, з Вінниці, зі Львова, і це дійсно відкрито для усіх людей. І оцей фестиваль, і митці, пленери там різні. Тобто це вже село живе там. Можна продати щось тим фермерам, які там зав'язано все. І це розвиток для регіону. Ще ми не згадали сьогодні про Меджибіж. Якраз сьогодні під час форуму поспілкувалася із директором Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олегом Погорілцем. І він наголосив на значному туристичному потенціалі містечок і водночас на інфраструктурних прогалинах. Послухаємо його. Хмельницька область, яка займає 3-є місце в Україні за наявністю пам'яток архітектури, культури, історії, вона, зрозуміло, має величезний туристичний потенціал, який треба використати. І сьогодні ми говоримо про те, що маленькі міста мають величезні можливості, тому що саме в них знаходяться ось ці пам'ятки, які приваблюють не тільки наших українців, які подорожують, пізнають сьогодні Україну, але й з-за кордону. Тому що наші пам'ятки – це спадщина
спадщина, зрозуміло, українського народу, але вона пов'язана з світовою спадщиною. І тому як використати, як зробити їх інвестиційно привабливими для того, щоб саме об'єднані територіальні громади отримали найбільшу віддачу від того, що в Україну побачити наші пам'ятки, їдуть з усього світу люди. Сьогодні, я думаю, це перспективний напрямок, це напрямок, куди потрібно і залучати інвестиції. Ну, на сьогоднішній день потребує Меджибіж розвитку інфраструктури, починаючи від тої дороги, яка зараз будується, траса М-12, і закінчуючи розміщенням для самих туристів. Сьогодні в нас немає ні одного місця, де б люди приїхали з сім'єю і змогли б навіть заночувати, помилуватися вечірньою заходом сонця з мурів Меджибіжської фортеці, прогулятися вранішнім підйомом сонця над Південним Бугом. Цього немає. Немає хорошого харчування, немає навіть водогону нормально, немає каналізації, і зрозуміло, все це стримує розвиток і туристичної галузі, та й здобутки самої громади. Вирішення дуже просте, потрібно працювати, потрібно звертатися до людей, до інвесторів, потрібно готувати свої інвестиційні проекти і пропонувати їх ось на таких економічних форумах, які не тільки в Хмельницькій області, а й в сусідніх областях, в Києві і за кордоном. Ми вже говорили з вами, ви озвучували вже інвестиційні проекти, які є так на Хмельниччині. Загалом впродовж ефіру ми вже і почули, і побачили, от що робиться для привабливання туристів, але чи цього достатньо, як вважаєте? Ну, тут потрібно активніше працювати в цьому плані, тому що, маючи те колосальне багатство з культурної спадщини, яке у нас в області, і неналежно його використовувати, в громадах можна зараз, є фінансування, і там тільки попрацювати, і все буде зроблено. Ну, наприклад, село Рудківці, так, на Дністрі, там є колосальне городище з валами унікальними. Наприклад, музеїфікувати частину тих валів, уявіть собі. І туди приїдуть туристи, за кордону це точно. Дністер, природа, і ще й така пам'ятка археології з відновленими, відтвореними древніми укріпленнями. Башти. Дякую за такий приклад. Це водночас і рекомендація тій ОТГ. І не тільки Рудківцям, а й іншим. Пане Сергію, як ви вважаєте, якою мірою от Подільська глибинка використовує той потенціал, який має? Я би сказав трошечки інакше. От якщо зараз в поляків сучасних спитатися, назвіть, будь ласка, дві найважливіших реформи, які відбулися у вас в Польщі взагалі, вони чітко назвуть дві. Реформа децентралізації і акцент на малий і середній бізнес. Тому якщо ми оці акценти зараз, слава Богу, що у нас відбулася та справжня реформа децентралізації, і місцеві жителі добре її відчувають і розуміють. І якщо ввести цільові програми на підтримки самого малого і середнього бізнесу, а сільський зелений туризм дуже класно попадає в цю категорію, тоді нас чекає успіх не менше, ніж в Польщі. І все ж таки цікаво, як ви вважаєте, ну наскільки використовують свій потенціал в громадах? Я вважаю, що ми знаходимося на досить таки початковому рівні, при величезному потенціалі, як і пан Погорілець сказав, і пан Сергій, ми ще не навчилися заробляти кошти. І на завершення, от основні ваші рекомендації об'єднаним територіальним громадам і взагалі селам, в яких є цікавинки, от які б ви дали рекомендації? Я хочу звернутися до громад, щоб не боялися працювати з об'єктами та пам'ятками культурної спадщини, тому що, незважаючи, що там серйозне законодавство, все рівно ми йдемо по максимуму на зустріч, і для того, щоб пам'ятки жили, їх треба брати і в приватну власність, в тому числі і в оренду, проводити належний благоустрій території, консервувати, можливо, і тоді приїде турист, а турист принесе гроші. Це продукт. Пане Сергію, я в стилі пана Сергія, я звертаюся до об'єднаних територіальних громад бути в хорошому розумінні більш такими наглими, напористими, піарними, маркетинговими, навчитися не боятися гарно створити гарний продукт, класно його сучасно запакувати і на всіх внутрішніх і міжнародних ринках кричати, що в нас найкраще місце, і приїжджати до нас. А можливо, ще якась може бути від вас підказочка для власників осель? Можливо, є щось таке, що у них під ногами вони не помічають, а на тому можна заробляти гроші? Я би радив кожній оселі вийти за межі надання послуги нічлігу і харчування лише. Наприклад, ті самі подільські тофтри
Дністер і купа, я б не назвав це садиб, а дач. Тобто дачі, які лише приймають туриста, ті туристи випили, покупалися, повернулися, все, більше нічого. Насправді це може бути дохід, по наших подрахунках, від нічліга, це може бути лише 30%. 70% можна ще збільшити чек середній і заробити набагато більше. Я вам дякую за участь в сьогоднішньому ефірі. Дякую всім, хто нас дивився і хто буде слухати радіоверсію «Теми дня». Говорили ми сьогодні про можливості приваблення туристів у подільські села. Всім дякую. Завтра у цій же порі чекатиму вас уже з новою темою. Гарного вечора і нехай щастить!